Матч проти Запоріжжя – це можливість продовжити перемагати, адже і в Суперлізі, і у Кубку країни МБК останні поєдинки вигравав. Плюс це офіційний дебют новачка Петерсена у матчах Суперліги, і він був просто крутезним, хоча не без питань. Але спочатку – огляд гри. Миколаїв розпочав жваво. Саме К'юджей Петерсон відкрив рахунок у матчі. Потім Сімонс двічі не влучив з лінії штрафних. А ось Віталій Зотов у важкому проході свої 2 бали набирає. Ще й Луценка через Сімонса, і це 6-0. Лише після цього той самий Сімонс нарешті закинув і за Запоріжжя. Але Луценко у своєму стилі з прийому б'є здалеку і влучає. Це 9-2. Брендон Рендольф 5 очок поспіль за гостей суттєво скорочує відстань. Олексій Ануфрієв демонструє свої бомбардирські якості, на що у Рендольфа теж є відповідь у вигляді такої самої дальньої спроби. 12-10 на користь МБК, екватор першої чверті і перший тайм-аут. Після тайм-ауту Рендольф продовжив свій перформанс, нарешті зрівняв рахунок. А ось Толвард у наступній атаці заробив право на штрафні та вивів БК Запоріжжя вперед. Не згоден був з таким перебігом подій наш капітан, і він продовжує закидати здалеку. І все, розпочались гойдалки. Рендольф у проході. Максим Луценко красиво у стрибку. Столвард через Олексія Ануфрієва знов попереду гості. Але Петерсен з-під сандула все ж примудрився поцілити, і то був лише початок. Сергій Приймак 2 з 2 штрафних, Тітов відповідає дальнім і знов рахунок рівний. Але тут Петерсен продовжив. Спочатку під 45 градусів кидок за дуги, а потім з пасу Зотова на останніх секундах чверті елегантно кидком, який в NBA називають флоутер, а в нас просто парашутиком, робить рахунок на табло 27-22. Команди йдуть на першу перерву. Друга чверть знов своє вагоме слово сказав наш капітан. 3 з 4 здалеку від Ануфрієва, як же полюбляє миколаївський вболівальник такий відсоток реалізації Олексія. Півхвилини минуло у чверті, і уявіть собі, гості вже беруть тайм-аут. Після якого тиск на кошик МБК, але Адедіран та Сергій Приймак дають собі раду з цим тиском, а Приймак ще й набирає очки зі штрафних. Адедіран продовжує цементувати захист, у Запоріжжя нічого особливо не виходить, а Петерсен в огні. І двічі поспіль у проходах підіймає на ноги вболівальників. Тим часом рахунок вже 38-24 на користь Корабелів. Ще раз Петерсен сміливо на двох під кошик, і то вже 40 очок для Миколаєва. Це середина другої чверті. У 5 хвилин, що залишалось до завершення половини, у МБК непогано діяли у нападі Луценко. Зрозуміло, Петерсен і Олексій Адедіран, який, до слова, видав класний матч взагалі. Він не тільки закидав важкі з-під кошика, а й з Приймаком та Ануфрієвим класно працював у захисті. Проте до великої перерви Запоріжжя скоротило до мінус 10 для себе. Більш за всіх гостей старався Столвард. Тож 50-40, саме після його китку, велика перерва. Третя чверть розпочинається і 2 поспіль від Луценко. Столвард тримає відстань у 10 пунктів. Але все ж МБК знов робить різницю більше десятки. Це Ануфрієв нестримний у своїх дальніх спробах. Але у гості запрацював Шевченко, і вже 59-52. Треба брати тайм-аут. Продовжуємо, і Шевченко знов закидає. А в нас Андрій Хохоник зі знаком «плюс» використовує свої ігрові хвилини. Та й Луценко не хибить. А ще й класний пас від Адедірана на Макса Луценко. Красиво, і знов перевага двозначна. Давідюк страхує Адедірана і б'є згори, як розумієте, Запоріжжя поки знов на паузі щодо набраних балів. При цьому Адедіран і надалі використовує свої моменти. Цього разу від скла м'яч залітає у кошик після китку Олексія. Сімонс та Тітов нарешті щось і для своєї команди позитивного у нападі зробили, 5 поспіль набирають гості. Але останнє слово в чверті за Олексієм Адедіраном. І плюс 10 для МБК перед четвертою, і, як виявилось, останньою чвертю цього матчу. У третій чверті Петерсен небагато закидав, що він повністю змінив у останній 10-хвилинці. Найяскравішим епізодом цього ігрового відрізку можна вважати його перехоплення та суперданк з двох ніг. Розворот на 360 і згори. Вболівальники аж підстрибнули від задоволення. Цим данком можна насолоджуватись та насолоджуватися, тим часом наша перевага практично за 6 хвилин до кінця гри знов 15 балів. І МБК цю перевагу втримав, перемігши у підсумку з рахунком 96-81. Найкращим гравцем у нас, звісно, став К'юджей Петерсен, який набрав 37 очок, додав 8 підбирань та 5 передач, а ще 5 перехоплень. Дуже добре Луценко, 20 очок, але знов відзначимо Олексія Дадірана. В нього у цій грі 10 плюс 6 підбирань, але як і інший Олексій Онуфрієв, в якого 14 очок, так і Приймак 8 очок, усі вони плідно попрацювали у захисті. А якщо додати сюди і дії Кервіна Брістела, то можна побачити, що МБК нарешті добре відпрацював ще й на підбираннях. Тому Миколаїв і взяв реванш за поразку у першому колі, а новачок Петерсон видав неймовірний за статистикою матч.
Тож можемо дозволити собі ще раз подивитись найкращі епізоди дебюту QJ. Ануфрієв, слишком далеко так, для броска. Далеко. І от зараз QJ Петерсон має вирішувати щось. Дві секунди. Петерсон! Да! Браво! Відкриває рахунок QJ Петерсон 2-0. Ануфрієв. Луценко. QJ. Нужно атаковать. Вау! Да! Ну, это такой гол, знаешь, в стиле Александра Реестера. QJ. Его попытка. Да. Забиває QJ Петерсон. Зотов. Треба розганяти. Ну, передача. QJ. Да! Это бастер-бітер від QJ Петерсона у швидкому відриві. Вау! 22-27. Такой же динамичный эпизод. QJ Петерсон. Знову він як би страшно. Що робить QJ Петерсон? Взагалі немає авторитетів для нього. Так. Зотов. Петерсон. Петерсон. Який о, швидкий цей хлопець. Це блестящий коридор создали Ніколаївці. Да? Петерсон. І опять один. І опять забиває. Що робить цей молодий хлопчина? Ну, від гравців МБК Миколаїв в цій зустрічі. Петерсон класно піймав на спину. Рендель. Якщо би положення бросає QJ. Діонте Сімонса. Дуже активно він поліз у фарбу, але Діонте відзахищався. Луценко. Класне він вишагування робив. І QJ Петерсон. Тут треба QJ Петерсону. На чужому щиті відпрацьовує. Хороший захист, але напад був ще кращим. Ну, треба загружати зараз приймака. 7 секунд у Ніколаївців Петерсон. Петерсон з контактом. Дуже трошки зачепили. Ну, окей, Луценко. Це такий епізод. 7 секунд, 6. О, вот так ще не забивав сьогодні QJ Петерсон. Дуже круто і ці ж 10 пунктів. От двох ушов. І ще. Н2. Неймовірно. Неймовірно. Що робить QJ Петерсон? Ну, рефері рішення не міняється. Рефат QJ Петерсон. Буде зверху чи ні? От такий зверху. Браво, Петерсон. Браво. Знімати будуть ніколаївці не кого-нібудь, а Прометей із Кам'янського. Так, нагадаємо, що Прометей Забиває Петерсон да. На дальню трьох. А тепер невеличка розмова про мінуси дебютанта. По-перше, не ідеальна гра у захисті. А по-друге, часто у моментах, коли можна все ж таки було грати і на партнерів, QJ загравався, що, наприклад, і викликало велике незадоволення у Віталія Зотова. До речі, тренерському штабу тепер треба багато працювати над тим, щоб знайти місце на паркеті обом лідерам команди. Тож процес зігравання команди та Петерсена триває, про що, до речі, після матчу і говорив капітан Олексій Онуфрієв. Ще не зовсім прижився, ще не всі ребята розуміють його роль, як, не знаю, тренер брав його. И он еще притирается, ну, конечно, берет на себя много не видит, конечно, но будем на тренировках отрабатывать и говорить ему, чтобы смотрел еще по сторонам. Чисто ігроки стоять. Ось так. І у наступному матчі ми вже побачили, що все ж потрохи починає Петерсон грати більш командно. Адже те, що виходило у грі з Запоріжжям, з більш габаритними гравцями Прометею та такими захисниками, як Кулпепер або Лукашов, вже виходило не так легко. Тож далі огляд гри з Прометеєм. У матчі проти Прометею Петерсон знов став найкращим за результативністю у нашій команді. 22 бали та 11 підбирань – це дабл-дабл. Але у цьому поєдинку, як ми і говорили, Прометей не дав так розгулятись нашому легіонеру. Лукашов та Кулпепер працювали наповну, і Майерса QJ теж складно було пройти, хоча часом і вдавалось. Тож Петерсон у цьому поєдинку більше намагався грати на партнерів. Ось, наприклад, його чудовий пас на Зотова через увесь майданчик. І щодо питання взаємодії Зотова та Петерсена, подивіться позитивно. Активний епізод. Падає Петерсон, Зотов біжить допомагати партнеру піднятись. Тож, сподіваємось, потрохи знаходять гравці спільну мову. Щодо результатів та огляду гри, все просто. При тому, що Миколаїв бився, Прометей, маючи неймовірний за силою склад, все ж будемо казати, переміг на класі. Швидкий напад та результативна гра у фарбі дозволила Прометею заволодіти перевагою на старті гри. Гості у домінуючому стилі швидко отримали двозначну перевагу, не дивлячись на старання Бристола, Онуфрієва та Дедірана. Плюс іноді Зотов допомагав. Все одно перша чверть
19-25 за гостями. Тут все добре у Кулпепера та Майерса, ну а ще Лукашов та Трент. Друга чверть гості лише збільшили перевагу, на перерву йдемо за рахунку 38-53. Третій період самий позитивний для МБК. Тут і Петерсон вмикається, і інші допомагають. 22-17 з таким рахунком Корабели виграють цей ігровий відрізок. Старались хлопці і у періоді номер 4 навіть під завісу до мінус 8 скоротили, але втрати і солідна гра гостей надалі всі ці старання невелювали. На завершення Прометей ще й збільшив свою перевагу загалом по грі, мав кращий відсоток реалізації, краще рухав м'яч, припустившись меншої кількості втрат. В цілому гості за всіма аспектами переважали Корабелів, довівши матч до переконливої перемоги 92-73. Ще що можна сказати по цій грі, навіть за переваги Прометею і перемоги Прометею треба нашим хлопцям за боротьбу подякувати. Так, поки що на Прометей не вистачає, та ще й цього вечора у Макса Луценко не йшло 0 з 9 дальніх спроб, це точно не його день. Проте, якщо команда і надалі буде так битись, можливо ще підсилиться, ну хочеться у це вірити, то будуть перемоги і над Прометеєм. Все ж таки не забувайте, в нас один з найкращих тренерських штабів у лізі.